Тим часом співучі учні Академії імені сенатора Павла Юзика в Торонті створили групу колядників та разом з членом канадського парламенту Іваном Бейкером колядували по всій школі. Репортаж Діани Габаль. Ой, родино, родино, що вам жити вродило, і житечко, і овець, тут зібрався рід увесь, щоб ви жили-проживали, достаток усього мали, бо здоров'я вам послав, завжди всім допомагав. Христос народився!